нашому районі впродовж останніх років йде процес оновлення і розбудови системи дошкільної освіти. Серед мережі навчальних закладів збільшується кількість закладів різних типів та профілів. Дошкільні навчальні заклади, навчально-виховні комплекси, дошкільні заклади з пріоритетним впровадженням одного або кількох напрямків різного спрямування розвитку малюків. Провідним мотивом їх діяльності є пошук нестандартних шляхів виховання і навчання дітей, формування самостійності, пізнавальної активності, розвитку здібностей. В практику роботи активно впроваджуються сучасні стандарти дошкільної освіти, положення нового базового компоненту, серед яких оновлення навчально-матеріальної бази та створення відповідного розвивально-предметно-ігрового середовища. Підтвердженням цьому є досвід роботи Горішньо-Шерівецького та Боянчуцького дошкільних навчальних закладів фізкультурно-оздоровчого напрямку. Педагогічними колективами створено відповідну навчально-матеріальну базу з даного напрямку роботи. Напрацьовано власну модель по взаємодії дошкільного закладу з батьками щодо фізичного розвитку та зміцнення здоров'я їх дітей, профілактики захворювань, організації активного відпочинку в сім'ї, позитивного впливу батьків на емоційний стан дитини. З метою неперервності та наступності в роботі вихователі інформують батьків через індивідуальні бесіди, батьківські кутки, залучають до проведення спільних заходів. Тут успішно працює організована для молодих мам школа «Мама-йога». Завдяки допомозі батьків та органів місцевого самоврядування облаштовано хлюпальний басейн, де малюки мають змогу цілорічно оздоровлюватись та активно відпочивати. Впродовж останніх 3 років питанням впровадження в практику роботи, забезпечення реалізації цінностей проектної діяльності в індивідуально-особистісному розвитку дітей дошкільного віку працюють вихователі дошкільного навчального закладу №1 міста Заставна. На думку педагогів, це альтернативний, цікавий і корисний процес оновлення системи дошкільної освіти. Практика показала, що даний вид організації навчально-виховної роботи дає змогу більш ефективніше та дієвіше співпрацювати всім – вихователю, дітям та їхнім батькам. Проблеми екологічного виховання успішно вирішуємо спільно з еколого-натуралістичним центром. Керівники гуртків даного закладу працюють на базі Заставнівського ДНЗ №2 міста Заставна. А вихованці Звенячинського НВК з поробкою «Капелюх повний здоров'я» за підсумками 6-го міжнародного екологічного конкурсу «Здоров'я може бути смачним» визнані переможцями національного етапу. Співпрацюючи з позашкільними закладами району, поступово вирішуємо основні положення базового компоненту в частині виконання варіативної складової – навчання комп'ютерної грамоти дошкільнят. При Коздрижівському дошкільному закладі працює гурток «Чомучка». Активного поширення набуває гурткова, студійна робота художньо-естетичного напрямку дошкільному навчальному закладі №3 міста Заставна. Час показав, що виховна та розвивальна роль казки була і залишається головним наставником дитини. Тому організація різнопланової роботи з казкою та організації дитячої театралізованої діяльності сприяють гармонійному різнобічному розвитку малюків, їх ранньому виявленні обдарувань. У виробленні позитивного ставлення до прекрасного, умінні помічати його, створювати власний світ краси, працюють педагоги Шубранецького центру розвитку дитини. Вихователями практикується ознайомлення дошкільнят з творами народних майстрів рідного краю та України. Нещодавно вихованці мали змогу ознайомитись з творчістю української народної майстрині Катерини Білокур. Вважаємо, що така практика роботи допомагає дитині краще осмислити цінність оточуючого та виявляти своє ставлення до довкілля. Серед системи художньо-естетичного виховання більшість дошкільних закладів району спрямовують свою діяльність на пошук власних напрацювань в музичному вихованні. У результаті спільних зусиль учасники освітньо-виховного процесу мають змогу задовольнити потреби у розвитку здібностей співати, вільно рухатись під музичний супровід, реалізовувати своє право на розвиток відповідно до своїх інтересів та вподобань. В районі стали традиційними щорічні проведення районних спортивних змагань та фестивалів дитячої творчості. Педагогічні колективи Заставнівщини шукають нові шляхи, форми, технології для розв'язання важливої суспільної проблеми – оновлення змісту дошкільної освіти. Тож нехай випаде нашим дітям краща доля, нехай ніколи не згасне в них бажання бути щасливими, нехай вони відчувають себе щасливими.